На нічній газоні роботи Марину надихнув європейський досвід. Тамтешні активісти у вибоїни на асфальті висаджували квіти. Але дніпропетровська естетка поміркувала і вибрала газон. Так, певна дівчина, надійніше. Хотілося просто немножечко так психануть, знаєте, тому що кожен день їздиш, кожен день вбиваєш свою машину. Вот. Ну і, звісно, привлечь внимание водителей і людей, які, ну, в принципі, відповідальні за те, що у нас тут твориться, к тому, що ми не спимо, ми, ну, немножечко все-таки наблюдаємо і обращаємо внимание. То, що происходит. Ушляхетнювати територію Марина вийшла проти ночі, вже після першої, аби не заважати руху транспорта. Зелений удар направила на вулицю Московську. Спочатку цілилась на житловий масив «Перемога 6», але комунальники, як почули, почали там ремонт. Поодинокі водії на людей у робочих жилетах реагували мляво, ніби трава на дорозі – звичайна справа. Хоча знайшлися і цікаві. А хороша тут дорога? Ужасна. Что делать? Ремонт надо делать, но только капитальный. А мы газончик вот положили, ребята. Ничего, нормально? Ну, тоже вариантик нормальный такой. Зелене покриття Марині подарували. Таким чином оцінили її ентузіазм. У розпорядженні дівчини було 10 квадратних метрів газону, та сплинув цей запас дуже швидко. Ледь вистачило, а це тільки в масштабах однієї вулиці. Мене дуже взволновала теорія розбитих окон. Там, де грязно, люди не вважають своїм долгом придержуватися в дальнейшем каких-то правил поведения і чистоти. Та тут газончик украсили, озеленили. Вот, облагородили несколько, и, может быть, чего-то где-то шевельнется, не знаю, я на это рассчитываю, может быть, и не получится, но я попробовала. Зараз 9 ранку, а ями в асфальті вже порожні. Жодного натяку на газон немає. Цілком ймовірно, що хазяйновиті дніпропетровці зрозуміли його призначення по-своєму. Люди кажуть, газон з дороги зник після 7 ранку. Проте хто і куди його забрав, невідомо. Ви бачили газон, який оставляли в ямах на Московській? Рано утром, так. А до скільки це було? Где-то в районе 7 часов. А вы не видели, как, допустим, его кто-то срезал, забирал? Нет, этого не видел. Аліна Цибульник, Володимир Позняк, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.